ароматна, лікувальна, декоративна. Усе це про лаванду. Ось тут, посеред центру Дніпра, невеличке поле цієї квітки. У народі про неї ходять різні легенди. За однією з них, якщо носити із собою гілочку цієї рослини, неодмінно зустрінеш свого судженого. Та не лише своєю таємничістю приманює лаванда поціновувачів лілового цвіту. Останніми роками це справжній тренд у фотосесіях, розповідає фахівчиня Тетяна. Така літня, свіжа, ніжна локація. І дівчатка дуже люблять, роблять індивідуальні фотосесії. Ну і те й дитячі, і сімейні. Ну дуже крута локація. Тетяна каже, охочих зробити такі світлини чимало. Довіряємо, але й перевіряємо. Пропонуємо фото місцевим. Можемо зробити пару вам світлин, які вам потім залишаться. Давайте спробуємо. Трохи вагань і дніпрянки погоджуються на фотосесію. Дивимося на результат. Дніпрянки знімками задоволені. Мені дуже подобається лаванда, це як злиття з природою. Відволікатись дуже потрібно, воно насамперед так для душі, щоб не думати, не ховатись у себе, я гадаю, що дуже потрібно. Аби вийшли гарні світлини у лавандовому полі, фотографиня радить бути максимально природною. Залишатися собою, не боятися розслабитися та посміхатися. А ще варто підібрати правильний одяг. Як я раджу своїм моделям, це щось таке легке. Це льон, білі тона, бежеві тона, такі натуральні, легкі. І, по-перше, в них дуже комфортно самі моделі себе почувають, вони гарно передаються на фотографіях. Такі світлини допомагають закарбувати найцінніші моменти, додає фахівчиня. Тож подібні фотосесії під час війни часто замовляють матері із дітьми, аби отримати гарні сімейні знімки та надіслати їх чоловікам, які нині на фронті. Аміна Арнаут, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».